Всім привіт! В ефірі черговий 9-й випуск Gadget News від сайту vinci.com.ua. І сьогодні ми розповімо вам про Samsung перенесли анонс Galaxy Note 5, неприємний дефект дисплеїв MacBook Pro Retina. У Китаї відкрили перший у світі супермаркет роботів, а ZTE представила другу інкарнацію свого проектора-гібрида. Про це та не тільки, далі. Компанія Samsung Electronics переносить випуск моделі смартфону верхнього цінового сегменту на більш ранній термін. Це рішення продиктоване бажанням пожвавити продажі після не надто вдалого другого кварталу. Як стверджується, найбільший світовий виробник смартфонів представить нову версію планшетофону Galaxy Note в середині серпня. Нагадаємо, що анонси попередніх поколінь лінійки Note зазвичай припадали на вересень. Випускаючи Note раніше звичайного, південнокорейський виробник розраховує почати продажі до того, як на ринку з'являться смартфони Apple iPhone 6s та iPhone 6s Plus. На початку року в ЗМІ з'явилася інформація про те, що декілька власників ноутбуків MacBook Pro Retina зіткнулися з проблемою відшарування антиблікового покриття екрану, що заважає роботі. Кілька місяців по тому явище не було справді масштабного характеру. Але Apple не визнає даний дефект якості гарантійного і відмовляється безкоштовно замінювати дисплей. В результаті активісти запустили сайт StainGate, на якому закликають громадськість звернути увагу на цю проблему і ведуть підрахунок всіх постраждалих від даного дефекту. Наша вимога – введення Free Repair Program для всіх MacBook, у яких є ця проблема, без додаткового збору платежів. Ми вже заплатили велику суму грошей і отримали за неї дефектний ноутбук. На момент публікації новини на сайті зареєстровано 2950 людей, які постраждали від даної проблеми, і число продовжує збільшуватися. Редактор французького сайту Nowhere Else Стів Хемерстофер, більш відомий нам як OnLeaks, опублікував цілу низку фотографій Motorola Moto G 3-го покоління з різних ракурсів. Зображення зроблені виробником аксесуарів, який, звісно, побажав залишитись неназваним. Тобто це не офіційні рендери, однак вони недалекі від істини, правильно показуючи форму апарату і розташування всіх елементів. Чутки також стверджують, що Motorola Moto G 2015 року отримає 5-дюймовий HD-екран, 4-ядерний 64-бітний процесор Qualcomm Snapdragon 410, 1 ГБ оперативної пам'яті, 13-мегапіксельну тильну камеру, 5-мегапіксельну фронталку і 8 ГБ постійної запам'ятовувальної пам'яті. Також є слот для карт пам'яті microSD. 12 липня 2007 рік. Компанія Hewlett-Packard оголошує про випуск калькулятора для науковців HP35S, який має ретро-дизайн на честь оригінального HP35, який був першим науковим калькулятором в світі і був випущений ще в 1972 році. Липня 1944 рік. Народився угорський математик, педагог і винахідник кубика Рубіка Ерно Рубік. 2 липня роботи обслуговують відвідувачів супермаркетів, китайці вже почали поступово звикати. Проте новий супермаркет в місті Фошань майже здивувати своїх споживачів. Адже в ньому всі вітрини і полиці будуть зайняті штучним інтелектом. Перший у світі супермаркет роботів Фошань в провінції Гуандун планується відкрити на початку вересня поточного року. Зараз йде підготовка до запуску проєкту. Як повідомляє Сіньхуа, магазин площею 20 тисяч квадратних метрів будується в китайсько-германській зоні промислового сервісу. Тут будуть продаватися роботи 30 найвідоміших брендів КНР та інших країн. Видання зазначає, що район супермаркету вибраний з практичних міркувань. У цьому районі Фошань зареєстровано понад 20 великих підприємств зі створення роботів, у тому числі німецькі, італійські та японські фірми. Рік тому компанія ZTE представила гібридний пристрій Live Pro, який суміщав в собі риси планшету, проєктора та точки доступу. Трішки пізніше, того ж року, вона представила версію S Pro, яка мала все те саме, але без LTE модему. І тепер же вона представила наступне покоління свого гібридного пристрою під назвою ZTE S Pro 2. Принцип залишився тим же, але всі параметри стали кращими. Діагональ екрану зросла до 5 дюймів, а роздільна здатність до 1280 на 720 точок. Прикриває дисплей скло Gorilla Glass невідомого покоління. Серцем пристрою виступає Snapdragon 800. Платформа хоч і застаріла, але все ще досить продуктивна. Об'єм оперативної пам'яті збільшився до 2 ГБ, а флеш пам'яті встановлено 16 ГБ з можливістю розширення карти в microSD. Проектор здатний виводити зображення роздільною здатністю 720p і діагональю до 120 дюймів. Яскравість досягає
30 люмен, а термін служби лампи – 20 000 годин. Зрешті, варто відзначити адаптер безротового зв'язку та Bluetooth 4.0, порти HDMI і USB, модем стільникового зв'язку з підтримкою LTE, акумулятор ємністю 6300 мАч, який повинен забезпечити до 3 годин у режимі проектора і до 10 годин в режимі точки доступу, а також OS Android 4.4 KitKat. Що стосується вартості, вона теж зросла до 600 доларів. Компанія ThinFilm, що спеціалізується в області друкованої електроніки, та G-World Group, що розробляє рішення в області аутентифікації та обліку продукції, представили, за їх словами, першу у світі розумну винну пляшку. Мета партнерів – гарантувати покупцеві придбання справжнього продукту і захистити його від підроба. Ключовий компонент технології – ярлик NFC OpenSense, розроблений ThinFilm і використаний в процесі аутентифікації SameScan, розробленому G-World. Тонкий і гнучкий ярлик містить унікальний ідентифікатор і безпомилково фіксує порушення закупорювання. Дані ярлика зчитуються по безпроводному каналу за допомогою смартфона або іншого пристрою з підтримкою NFC. Компанія G-World і ThinFilm планують провести польові випробування розробки у співпраці з виноробною компанією FanGroup Wine Group, яка щорічно поставляє 600 000 пляшок вина з Австралії до Китаю, маючи більше ніж 50 фірмових магазинів. Ось і все на сьогодні. З вами був 9-й випуск Gadget News від сайту vinci.com.ua. Підписуйтесь на наш канал, залишайтесь з нами, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і бувайте! Ну і малесенький відосик в кінці. Надмірна залежність від мобільних пристроїв може негативно позначитися на психічному стані людини. Підтвердження тому відео знято в метро Гонконгу. Воно було опубліковано минулого тижня і стало швидко набирати популярність. Багато глядачів сходяться на думці, це було б смішним, якби не виглядало стільки сумним.